Вітаю всіх, хто нас дивиться. Голодомор 1932-33 років в Україні. Про цю трагічну тему в історії України говоримо із доктором політичних наук, професором кафедри документознавства, інформаційної діяльності та українознавства Тернопільського національного економічного університету Миколою Лазаровичем. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, причини цього голодомору. Сьогодні вже багато версій є, і, зрештою, головні причини встановлені, але важливо на сьогоднішньому рівні довести, що хотіли не просто там забрати зерно, а хотіли знищити націю. Тому і причини, коли ми говоримо про причини кожного року, коли підходить дата ця історична, вони дуже важливі, бо нам треба довести світові, що причини були, мали свою мету. Причину треба починати з творінь Владимира Леніна 17-го року, а навіть ще й швидше, бо якщо брати ті писання ленінські, ще до революції він писав, що дуже важливу роль відіграє хлібна монополія. Що це означало? Забрати в людей хліб, а потім давати кому хочеш. Це дуже дієвий метод, бо всі хочуть їсти, вмирати ніхто не хоче. І таким чином вибірково даю тим, хто мене слухає, хто, по крайній мірі, показує відданість. І це спрацювало. Але проблема полягала вже, якщо говорити про комуністичний період нашої історії, полягала в тому, що Україна була трохи не такою, якби хотілося керманичем Радянського Союзу. Спочатку був, з самого початку приходу до влади більшовиків, була політика воєнного комунізму. Ну, в селі вона полягала в тому, що забирали у всіх майже всі припаси, залишали тільки якийсь мінімум. Все це привело до голоду 1921-23 років. Пізніше побачили, що ця політика не працює. Люди невдоволені, навіть матроси Кронштадту, які раніше підтримали більшовиків, підняли повстання. Тому змінили на нову економічну політику з певними ринковими елементами. І тоді побачили, що в ринковій системі більшовицька партія якби залишається на обочині. До пори до часу більшовицька партія це все терпіла. А терпіла тому, що помер у 1924 році Ленін, почалася боротьба за владу. Спочатку Сталін разом із своїми соратниками Каменєвим, Зіновієвим, Бухаріним витіснив з політбюро Троцького, потім його вбили в другій половині 30-х років, аж в Мексиці дістали. Потім разом з Бухаріним витіснили Каменєва, Зіновієва, так само розстріляли. Пізніше прийшла черга Бухаріна, і на кінець 20-х років Сталін став єдиним лідером Радянського Союзу. А тоді звернули увагу, а що робиться в Україні. А в Україні в цей час відбувалася українізація, а в Україні вперше більше половини пролетаріату почало розмовляти українською мовою, а в Україні діяли національні комуністи, які намагалися відроджувати національні традиції, мову, радіо заговорили українською мовою, вистави українською мовою сталися, багато підручників, книжок художньої літератури. Вони, будучи комуністами, повірили в ідеологію і що це для людей. Так, вони вважали, що комуністичні ідеали можна поєднати з національним служінням. Так, вони думали і треба сказати, що в цьому руслі вони робили. Але результат їхньої діяльності показав, що з цим не хотіло миритися комуністичне керівництво з Москви. Відповідно, всі націонал-комуністи на чолі з Миколою Скрипником були знищені. І побачили, що Україна відроджується, а Україна потрібна була в складі Радянського Союзу. Відповідно, в цей час селянство так само почало відроджуватись господарство. Як казали куркулі, це дуже не сподобалося. В цей час
відбуваються у 1927-28 роках кризи хлібозаготівель, коли селяни не хотіли за безцінь здавати хліб. Все це приводить керманичів Радянського Союзу до висновку, що необхідно колективізувати господарство, сільське господарство. І найбільше не хотіли йти до колгоспів українські селяни. Тому що українські селяни, вони осібники були завжди. Вони не були схильні до тої російської общини. І це настільки загострилася ситуація, що близько мільйона селян на початку 30-х років повстали. Придушували військами, бронетехнікою, подекуди навіть авіацією. Сталін в березні 1930 року змушений був написати статтю «Головокруження від успіху», «Запаморочення від успіхів». І казав, то не ми привели до такого. Ми не давали таких команд, щоб насильно у колгосп записували. Це на місцях були перегони. І тоді Україна знову дала найбільше тих людей, які з колгоспів вийшли. Це не сподобалося, і Сталін вирішив покарати. З одного боку, покарання було по інтелігенції, але основний удар все ж таки був спрямований проти селян, тому що селян було багато. І селяни – це були становий хребет української нації. Це були ті люди, це була та верства, яка пам'ятала традиції, яка вживала лише українську мову, бо іншої, за великим рахунком, не знала. І це було небезпечно. Сталін навіть на той час побоювався, що і керівництво, оці націонал-комуністи, вони можуть раптом поставити питання про від'єднання від Радянського Союзу. Національних комуністів також було знищено. Зрозуміло. Тобто, головними організаторами Голодомору був Сталін. Ну, скажімо так, ідеологом був Владимир Ленін, бо ще при ньому був перший голод 1921-23. Він подав ідею. Він подав ідею, і, власне, він створив ту систему. Та система не могла жити в нормальних умовах. Вона могла жити тільки в екстремальних умовах. Як десь тільки трошки з'являлося демократії, зразу з'являлися проблеми. Чи то при Хрущову, чи то при Горбачову. Відповідно, якщо говорити про безпосередніх організаторів, це був Сталін, Молотов, Каганович і Постишев. Сталін, зрозуміло, він знаходився в Кремлі, він давав вказівки. Що стосується Молотова, що стосується Кагановича, вони приїздили в Україну, вони збирали тих керівників українських, вони давали їм рознарядку, забирати побільше. Що стосується Постишева, то його називали перший-другий, бо він був другим секретарем ЦК КПБУ, але він, по суті, займав чільне місце, і від нього залежав перший секретар ЦК КПБУ. І, власне, Постишев довершив вже і розгром націонал-комуністів, і розгром українізації. При ньому було літеру «Г» названо контрреволюційною і заборонено. Так, як тепер анекдоти називають екстремістськими в Росії. Так. І, відповідно, ці, я з них не повертаюся сказати, люди, ці особи, власне, і організовували той Голодомор. От те найстрашніше, що було не лише в українській історії, а те найстрашніше, що було в історії світовій. Що впродовж загалом нетривалого часу загинуло стільки людей мученицькою смертю. Чи на сьогодні, як вже відомі власне, організатори, і чітко зрозуміло, яка була мета? Тобто ви говорили, що селяни – це був хребет української нації. Відповідно, мета була, щоб зламати хребет. І наскільки стає зрозуміло вже сьогодні з цих років, і, напевне, тоді було це зрозуміло, що переслідували саме зламати хребет Україні. Інших методів дієвих, окрім Голодомору, не було, на їхню думку, бо решту не давали потрібного ефекту. Без сумніву. І ніби з одного боку здається, що це природа, бо казали постійно, що там були якісь природні катаклізми, хоча таких не було. Було якийсь невеликий недоліт, але він абсолютно не впливав на тодішню ситуацію. А потім уже взагалі сказали, що ніяких проблем не було і Голодомору не було. Коли західні українці
зібрали допомогу і продуктами, і грошима, і хотіли її передати. З Москви сказали, а для чого? А в нас ніяких проблем немає, в нас все добре. Коли на Заході окремі діячі казали, що ж там робиться, нічого, приїздіть до нас, вони приїздили. Їм показували потішні колгоспи, потьомкінські, як це прийнято у Московії. Відповідно, там були вгодовані люди, які називали себе колгоспниками, давали дуже смачно їсти, випивали, приїхали додому в свої країни, казали, та там ніяких проблем, там все прекрасно, тим більше, що в цей час серйозні проблеми були і на Заході, бо була велика економічна депресія, починаючи з 1929 року. І вони більше зациклювалися, власне, на своїх проблемах, як і сьогодні. Як і сьогодні. Але Україні на сьогодні важливо довести, що це була цілеспрямована мета знищити українську націю. І, власне, роль істориків в цьому є дуже важливою. На вашу думку, щоб це визнав світ, сьогодні достатньо є таких безкомпромісних фактів, так, які не можна піддати сумніву, тих фактів, які б вказували, що це був геноцид. Ну, дивіться, був своєрідний механізм реалізації цього Голодомору. Перш за все, це нещадне вилучення в селян хліба і всіх їстівних припасів. Друге, це блокада українських сіл і блокада загалом України. Третє, це засекречення всього того, що робилося, і аж до кінця існування Радянського Союзу. Скажімо, якщо поїзд їхав через Україну, то було сказано, що ті занавісочки треба завісити, щоб не бачили, що робили. Коли в 37-му році відбувався перепис всесоюзний, всіх, хто керував цим переписом, було розстріляно. Тому що показали, що величезна кількість людей в Україні нема, де вони ділися. Ви розумієте, проблема полягає в тому, що все можна зрозуміти. Але як зрозуміти, коли, я маю на увазі, що можна зрозуміти, коли забирали хліб. Бо в Європі була, я вже сказав, велика економічна депресія. Відповідно, ціни на товари впали. Радянський Союз потребував нових верстатів і повинен був мати кошти. Ці кошти він отримував з сільськогосподарської продукції. Але якщо раніше, умовно кажучи, за якийсь верстат там тонна хліба потрібна була, то тепер, оскільки ціни впали, треба було 3 тонни. Тобто побільше вивезти. І таким чином хліб був потрібен, забирали, зрозуміло. Але в селян забирали всі їстівні припаси. Все, що було. Соління, капусту, огірки, помідори, кавуни, особливо туди на Полтавщині, сушіння, гриби, ягоди, яблука, садовину, як кажуть у нас. Мало того, що забирали їстівні припаси, забирали навіть шкіряне взуття подекуди, шкіряні ремені. Чому? Тому що це можна виварювати і їсти. Ну, їда, важко її назвати їдою, але якась пожива залишалася. Адже були випадки, коли люди брали діжки, в яких кілька років назад зберігалося сало, ці діжки розрубували і виварювали оте, що... Жир, який залишився в дереві. Той жир, який туди проник у ті стінки дерев'яні, щоб таким чином вивадити. Забирали абсолютно все. Були створені спеціальні буксирні бригади. Ці бригади ходили від хати до хати. Дивилися всюди, де можна дивитися. Мали такі щупи. Де би десь знайти? І зрозуміло, що люди ховали. Люди ховали, бо вони мали маленьких дітей. Їм треба було цих дітей годувати. Але знаходили. Валили комини, валили димарі. Для того, щоб шукати, знаходили чи не знаходили, але це робилося. Ну, один такий факт, коли прийшла така буксирна бригада, як вони себе називали, забрали все,
Навіть забрали з печі казан з вареною картоплею. І той їхній старший так господарським оком кинув по кімнаті і подивився, що стоїть маленька дівчинка і тримає в руках напівз'їжджену картоплину. Підійшов до неї, ту картоплину вибив, розтолочив і з почуттям виконаного обов'язку пішов. Ніде такого не було, як на Україні і на Кубані. Бо росіяни часто кажуть, що але ж у нас так само був голод на нашій території. Та був, але вони не кажуть всієї правди, що цей голод був на тих російських територіях, де проживало українське населення. В тому числі, так, Кущина, Воронежщина, Кубань. Було і, власне, там нещадно, просто нещадно. Професор Станіслав Кульчицький стверджує, що, ну, дослідив він, я вважаю, дослідник номер один в Україні Голодомору, тому що ця людина дійшла від того, що його посадили в архіви, щоб він розвінчував ті речі про Голодомор, що, мовляв, такого не було. І ця людина прийшла з завданням розвінчувати, він коли з тим ознайомився, він, власне, почав досліджувати всі ці феномени. І він дійсно найкращий дослідник Голодомору в сьогоднішній Україні. І каже, що отака цілеспрямована, така жорстока, таке жорстоке відбирання хліба, це було лише січень 1933 року, ну, до початку лютого. Я трохи не згоден, власне, з професором Кульчицьким в цьому плані, тому що хліб забирали і раніше. Просто це було так спресовано дуже, якби останній удар, останній подих у цього. А після того, вже починаючи з лютого, навіть колгоспників почали годувати. Але щоб хтось, бува, не подумав, що раптом совість заговорила, і вони почали думати про цих людей. Ні. Заговорило питання німе, а хто буде садити навесні, хто буде займатися сільгосподарством? Бо знову потрібно зерно, так, щоб потім вивозити. Але щоб було зерно, потрібні перш за все руки, живі люди. І відповідно, таким чином їх почали підгодовувати, і Голодомор якби потрохи почав припинятися. В цьому... І тут, мені здається, доводити нічого. Бо... Але світ все одно поки що не визнав це. Ну, світ різний. Коло двох десятків держав все ж таки визнало цю біду геноцидом. Ви розумієте... Але є основні країни, від яких, які, так би мовити, є лідерами в політичній думці. І якщо вони би це зробили, то ми би мали ланцюгову реакцію. Всі інші країни теж би визнали. Так, але десь буквально сьогодні я читав, що французька режисерка зняла фільм про Голодомор, і вона зняла цей фільм, власне, для французів. Бо, ну, ще я не бачу, кажуть, що в суботу цей фільм буде демонструватися ніби по одному з українських каналів. І що, ну, банальні речі для нас, ми це все знаємо. Кажу, що ви не дуже звертайте уваги, бо це для французів, вони тих речей не знають. І французи, ну, вони в такому проросійському дусі значною мірою були виховані. Я би порекомендував нашим глядачам прочитати сьогоднішню статтю Юрія Андруховича. Це його виступ в Німеччині. І де він каже, що... Я бачив кадри в Іспанії, фермери протестували, що десь там їм зменшили дотації. І каже, фермер, один із фермерів взяв і підпалив прапор Євросоюзу. Каже, а майже в той самий час наших хлопців, які загинули на Майдані, завивали у той самий прапор Євросоюзу. То питання, хто тепер більший європеєць? І в цій ситуації, я думаю, що сьогоднішні події, страшні події, проливається кров. Але ці події змусять не лише окремих наших громадян, які не тому, що вони погані, вони просто собі не могли уявити, що таке живі люди можуть робити. Я маю на увазі той комуністичний режим, та Росія. А побачать і іноземці, що ті, дійсно, де не ступить Путін, він там збреше. Йому вже ніхто абсолютно не вірить. Вони бачать, що це суцільні провокації не лише проти України, не лише проти країн колишнього Радянського Союзу, але й проти Норвегії, проти Швеції, проти Фінляндії, проти Канади, проти Сполучених Штатів Америки. І це нарешті все виходить назовні. І я розумію, що
переоцінка буде відбуватися і в питанні, світі. І в питанні так, того, буде чи переоцінка був геноцид загалом Росії як поняття такого, як явище. Бо, можливо, саме якраз ця позиція Росії найбільше впливала на те, що головні гравці світової політики не впливала так, без сумніву, і це не те, що впливала. Росія цілеспрямовано працює. Ну, вже доведено, що сьогодні сидять по в інтернеті купа тролів, які будь-яку проблему можуть затролити. Це є величезна проблема. На рівень Організації Об'єднаних Націй піднімали питання оцих тролів, які намагаються коментувати будь-які події, виходячи з того, що їм кажуть. Вони мають відповідні інструкції, по цих інструкціях діють. З цього ми повинні виходити, що ми повинні якомога більше говорити про ті наші насущні проблеми, і, зокрема, які вже є в історії. Але для нинішньої України важливо, щоб світ визнав, і головні політичні лідери світу визнали, що Голодомор 32-33 років – це був геноцид. Я думаю, тим людям, які померли, їм вже все одно, визнають їх чи не визнають. Але це потрібно нам, не лише українцям, це потрібно європейцям. Це потрібно кожній нормальній людині, щоб ця людина пам'ятала хоч десь часточкою свого мозку, що була така страшна трагедія, і що подібні трагедії не можуть Тобто, що повторю. Це було як дуже серйозний урок для будь-якої держави, тому що ми бачимо, от колись після тоталітаризму ми думали, що тоталітаризм не може повернутися, так. А ми бачимо, в якій країні сьогодні живуть росіяни. Так, ви знаєте, якби мені дозволили звернутися до світу, я б їм просто на одному такому чи на кількох таких прикладах це все показав. Визнаний геноцид, вірменська різанина, чи різанина турками вірменів, визнано геноцидом Голокост єврейський, але ще не дуже визнано в нас. Я би сказав таким чином, якщо взяти вірменську різанину, це було коротко в часі, коли приходили турки, вони просто вирізали село за селом. Це було дуже страшно. Це була величезна кількість жертв. Але це було нетривалий період для конкретного села, конкретної людини. Якщо ми візьмемо Голокост єврейський, так само страшні речі. Людей ні за що вбивали, в тому числі немовлят. Але знову ж таки, це було коротко. Якщо у Бабиному Яру, де євреї вбивали поряд із українськими патріотами, зокрема Оленою Телігою, відомою українською поетесою, іншими українцями, в тому числі тими, які боролися проти нацизму, чи їх казали, ми вас будемо вести на ваші землі, там собі будете будувати державу, давайте помитися тут, складайте своє золото, що ви зібрали, і цих людей там просто труїли газом. Це так само було коротко в часі. А уявіть собі ситуацію. Середньостатистичне село радянської України, середньостатистична хата. В хаті на лежанці лежать тато і мама, бо обезсилили від того, що немає що їсти. На печі двійко-трійко діток. І ці батьки, а батьки сильніші, відповідно, довше жили. Ті дітки, вони швидше помирали, старі швидше помирали. І ті батьки дивляться добу, дві доби. Вони дивляться, як помирають їхні діти. Немов та свічечка гасне, догорає, догорає. І вони, в принципі, не можуть нічого зробити. Котів поїли, собак поїли. Пишуть очевидці, ворони, гави, все високо літало, боялося взагалі сідати. Ну що може бути страшніше, коли ти дивишся кілька діб, як гасне твоя кровинка, твоя дитина? Ну що може бути гірше? І чому світ не хоче усвідомити такі очевидні речі? Я думаю, що Україна сьогодні, ми маємо страшні жертви, починаючи з Майдану, тепер в українсько-російській війні, але ця кров не може піти намарно. Не може піти намарно, тому що ми тепер маємо стати іншими людьми, іншим народом, іншою країною. Ми покажемо всій Європі і всьому світу, що українці – це є та нація, яка стане в порівень з іншими провідними націями. І з нами тепер всі будуть рахуватися. Більше Україна на задвірках Європи не буде. Україна виходить, хай з великими жертвами,
але вона виходить до когорти найкращих і найсильніших націй сьогоднішнього світу. У мене сумнівів в цьому немає. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!